Вітаю вас, друзі! Зв'язок є, і я починаю. 3 дні тому назад ми виходили з хлопцями у прямий ефір для того, щоб поділитися з вами своїм баченням щодо акції, яка буде відбуватися 14 жовтня в Києві перед Верховною Радою. Ну, на площі Незалежності, на Майдані Незалежності. Більше того, ми, крім як озвучити, що самі готові долучитися до цієї акції, ми закликали всіх своїх друзів по мірі можливості приїжджати в Київ і підтримати тих хлопців, які ініціювали цю акцію. Також ми звернулися до лідерів громадських рухів, яких, на нашу думку, є близько 10, розуміючи, що всі акції, які відбувалися до цього, були неуспішними, щоб вони на цей раз закликали людей, попередньо виробивши стратегію, домовившись, зібравшись всі разом і в прямому ефірі зробили там етер і заклик про те, що вони знають, що буде далі, що вони готові до боротьби і не будуть відступати. Ми сподівалися, що пройде 3 дні, тобто сьогодні, до цього часу, ну, будь-хто з них, можливо, всі разом, якимось чином будуть виходити з нами на зв'язок, чи, можливо, з вами, чи між собою будуть контактувати. Хочу вас повідомити, що з нами ніхто нічого не контактував, і, реакції на наші дії поки що немає ніякої. Але, тим не менш, часу є, і дійсно, щоб та акція була не, результативною 14-го числа, ми переконані, що у будь-який спосіб цих людей, лідерів, треба все ж таки усадити за круглий стіл і змусити їх. Бо я бачу, що тепер проблема в Україні це не настільки Порошенко, а те, що наші лідери не можуть ніяк об'єднатися. Тому я перше хочу подякувати вам, що ви поширювали, почули нас, поширювали відео. Не знаю, чи ви звертаєтеся до них чи не зверталися, але я прошу вас зробити це тепер. Прошу, пишіть людям, яким ви вірите, яких ви вважаєте лідерами, за якими можуть піти українці. Пишіть їм, благайте їх, робіть, що хочете, але перед тим, як ми будемо йти до них під їхні офіси з мітингами, щоб вони все ж таки об'єдналися. Бо це буде набагато простіше, ніж іти наразитися на кулі снайперів. То я дуже вас прошу, давайте зробимо все для того, щоб до 7-го числа ми мали чітку стратегію і об'єднану опозицію до Порошенка. Ми знову ж таки наголошуємо, що не закликаємо ні до яких військових переворотів. Ми не намагаємося зламати конституційний лад в Україні. Ми не хочемо, враховуючи, скільки вже багато людей постраждало від цієї влади, в будь-який спосіб підставити когось із вас. Тому, на наше переконання, можна йти в Київ тільки в тому випадку, коли лідери об'єднаються. Ми попереджували, що якщо цього не буде, то дуже може бути, що ближче до 14-го числа. Не хочу, щоб потім хтось у будь-який спосіб це перекручував, ми звернемося до людей, щоб вони туди не йшли. Я не можу виключати такої можливості, якщо буде вести людей у Києві тільки одна політсила, а я думаю, ви зі мною погодитеся, що сценарій може бути будь-який. Це може бути аваковський сценарій із захоплення влади Народним фронтом, якого жодної на сьогоднішній день рейтингу немає. Це навіть вони самі цього не розуміючи, можуть створити передумови для Путіна, щоб він цим скористався. Тому акція 14-го числа, на нашу думку, не повинна бути будь-що радикальною. Вона повинна бути консолідована, і результативна. Доброго дня. Всі ви прекрасно розумієте, що тільки саме об'єднання не варте нічого, хоча все ми будемо робити для того, щоб об'єднатися. Основне, що треба зробити, це треба виробити план дій для того, щоб, розуміючи, що у нас є ворог, і ворог є сильний, для того, щоб з ним почати боротися, треба конкретний план дій.
От для мене особисто, я неодноразово був на цих всіх майданах, для мене особисто важливо чути, якщо я йду на якісь дії, і мене хтось закликає, для мене важливо знати, за ким я йду, що цей чоловік буде робити, куди він нас поведе і що з цього вийде. От для того всього ми вас просимо, цих всіх лідерів громадських рухів, зійтися в одному місці, прийняти конкретний план дій, для того, щоб ми мали розуміння того, що ми будемо робити, коли ми зійдемося в Києві. І не тільки виробити план дій, це все має проходити прозоро на столі. І ці всі дії мають бачити і спостерігати за цими всіма діями, і за цими всіма планами мають спостерігати весь народ України. До цього часу ці всі плани, вони постійно обговорювалися в кабінетах під столами. Ми пропонуємо всім активістам зійтися і в відкритому онлайні говорити і приймати рішення, план дій, що ми будемо робити. На теперішній час, я розумію, що всі знають прекрасно говорити, класно говорити, але цього недостатньо. Просто говорити і нічого не робити, це вже задовбало. Для мене особисто от розказувати, що є банда, яка засідає на Печерських пагорбах, ми це все прекрасно розуміємо. Що з цією бандою робити? Ця банда добиває нас кожен день. І поки ми не почнемо говорити, що, які дії ми будемо застосовувати для того, аби вирішити це питання, а просто розказувати, ті бандити, Порошенко бандит, Гройсман бандит, цього всього недостатньо для цієї нашої перемоги. Треба це все відкинути і треба сісти і прийняти конкретні дії. Що робити? Ми всі розуміємо, що є проблема у державі, але ніхто не говорить, як із нею боротися. Дякую. Добре. Дивіться, для чого це потрібно? Лідери постійно розказують дійсно на всіх етерах, на всіх ефірах, що банда злочинна. Потім вони жаліються нам, що їх не допускають до ефірів, що не мають можливості донести свої думки. Ми пропонуємо дуже простий механізм. Це все можна зробити задовго до того, як виводити людей на вулицю. Люди на вулиці ми повинні виходити там і робити, жити там. Це ж все потребує дуже великих коштів. Тим більше створити якийсь свій телеканал, це є нереально. На телеканалах виступають тільки ті, хто підхалимничає, підлабузники, які є проплачені владою. Ми пропонуємо дуже простий механізм. Ми звернемося до стрімерів, до таких як Дмитро Гутман, Ігор Сергій Якимов, Ігор Громов, ну, людей, яких спостерігають, і попросимо їх надавати можливість цим лідерам там, один раз в неділю чи коли збиратися і відкрито між собою дискутувати, і так, щоб ми бачили всі, про що буде йти мова. Дивіться, ми говорили про попередні майдани. Чомусь, і всі вони теж це говорять, стріляли в людей не тих, що стояли на майдані, на сцені, а тих, що були з дерев'яними щитами. Це навіть враховуючи, що тільки що дивився «Мовчання вбиває», дивився ефір у інтернеті. Всі ви бачите, скільки багато тепер загинуло людей не на фронті, а вдома активістів. Ця влада безчинствує, і ніхто не знає, на що вони готові. Тому ми можемо їх перемогти тільки тоді, коли всі лідери зрозуміють, що одних слів говорити мало. То все декларації, нехай не сердяться, нехай собі залишать вдома. Для України вкрай необхідно, щоб вони об'єдналися. І в них є така можливість. Зробити це за 7 днів до 14 числа, на нашу думку, найбільш буде ефективнішим. До цього часу у нас є ще там днів 9-10, дивіться, на що готові ми. Якщо ніхто не хоче до цього взятися, ми будемо чекати ще раніше. У суботу, я думаю, приблизно в такій годині ми вийдемо в стрім. Якщо не буде ніякої реакції, якщо ви і ми з вами разом не достукаємося до них, то будемо діяти трошки в інший спосіб. Я не виключаю такої можливості, що сядемо в машину, поїдемо в Київ, самі знайдемо приміщення, будемо сядемо, вийдемо там у прямі ефіри і будемо їх там чекати. Якщо не мають права не прийти. Якщо вони не підтримують це, нехай прийдуть і нехай скажуть, що вони не підтримують і чому вони це не підтримують. Якщо вони йдуть на вибори вже всі, то нехай скажуть, що йдуть на вибори, а дотепер вони закликали народ України на протестні акції тільки для того, щоб на виборах набрати більше голосів.
Я повторюся, скажу, це дуже велика відповідальність. Ми знаємо, на що сьогоднішня влада, то вони точно усвідомлюють, що з ними буде, якщо переможе народ. Ніхто не говорить, що треба зносити їх, захоплювати Верховну Раду. Це точно не треба робити, ми вже про це говорили. Якщо буде багато людей на вулиці в Києві і по регіонах, і будуть дуже чіткі вимоги, буде дедлайн на виконання цих вимог, я думаю, що змінити дуже багато чого можна, навіть при тому, що потім йти на вибори після цих змін. Які саме ми будемо пропонувати зміни, ми розуміємо, і ми будемо про це говорити там і з ними. Я сподіваюся, що це буде у прямому ефірі. Ми будемо вносити свою пропозицію. Можливо, вона буде підтримана, і нічого, будемо робити те, що приймуть вони. Але саме головне, щоб вони її прийняли, зустрівшися, обговорившися, нехай висловлять там один одному свої якісь докори, 5-10 хвилин, і нехай переходять до конструктиву. Я ще раз говорю, людей є близько 10, якщо вони цього не будуть робити, якщо не прийдуть і тоді, коли ми поїдемо в Київ, я не стверджую поки що це, я думаю, це один із наших планів. Тоді будемо кликати таких людей, як ми, до 14 числа, і будемо виробляти стратегію, не розуміючи, куди йти, для чого будемо робити. Іти не треба. Для того, щоб перевірити, чи тонкий, чи товстий лед, не обов'язково йти на середину озера. Як ніколи, дуже велика небезпека є в тому, що цим може скористатися, а можливо це є чийсь сценарій. Я не кажу, що ті люди, які закликали, свідомі того, я говорю, що вони можуть цього і не знати. І враховуючи цинізм, який відбувається тепер із вбивствами активістів, чуть не в прямих ефірах, то ми маємо право на це підозрювати. Добре, тоді я дуже прошу вас усіх, поширюйте це відео. Якщо ви згідні з нашою думкою, що виходити треба тільки після того, коли буде чітке об'єднання і план дій, тому що всі попередні протестні акції, абсолютно всі, були неуспішні. Ми живемо вкрай погано. І з цього завжди користувалися негідники. Тому прошу, звертайтеся до тих людей, від яких залежить, на вашу думку, які мають підтримку в населення, яких ви довіряєте. Довіряєте людині, знаєте, що вона успішна, авторитетна. Телефонуйте їй, пишіть і кажіть, що показуйте їм це відео. Я розумію, що ми не вміємо класно говорити, але то все фігня. Ми дійсно щиро хочемо щось поміняти. Я не буду йти, не хочу ще раз йти там, щоб виходило 300-400 чоловік, для того, щоб там слідуючих 7 років провести за ґратами. Так, вимоги вже класні, щоб Луценко пішов у відставку, щоб були відпущені всі добробатівці. Я думаю, що замість Луценка прийде не кращий чорт. Якщо відпустять 10 добробатівців, посадять інших. Так само, як було після подій під прокуратурою, ви бачили, вже почалися там гоніння хлопців, кримінальні справи. Ця влада так просто сама не піде. І не буде нічого страшного, коли вони зрозуміють, що ми з вами об'єдналися, єдині, що всі лідери спустилися на землю якимось своїми принципами, ідеями і дійсно готові зробити все для того, щоб нарешті нам не було соромно за те, як ми живемо, щоб з мільйонами люди не виїжджали за кордон. Я особисто нікуди втікати не збираюся, але сидіти в тюрмі, бо хтось так спланував, теж не хочу. Їхати в Київ ми готові, але тільки тоді, коли буде чітке розуміння, хто веде, для чого і що буде далі. Добре, я дуже вам дякую за ефір, сподіваюся на вашу допомогу, підтримуєте, пишіть просто плюсики і прошу поширювати відео і достуковуватися до людей, які нам сьогодні дуже потрібні, які нам багато що обіцяли. Якщо ні, в суботу виходимо вечором, ще раз десь годинка, пів восьмої вийдемо в стрім, і далі будемо думати, що будемо робити далі. У нас часу є, я рахую, що в будь-який спосіб, нехай давайте не мітингувати при Порошенко. Коли люди об'єднаються, він сам втече з країни. Тому саме головне не
не товктися з Беркутом, а змусити лідерів об'єднатися. Дякую за порозуміння. Слава Україні! Дякую.